Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи дивіться далі. Ситуація не покращується. За добу понад 200 мешканців Дніпропетровщини виявили ковід. Натомість ще 127 подолали недугу. Коронавірусний рейтинг вже традиційно очолює Дніпро. У місті 149 нових випадків коронавірусу. Далі Кам'янське, Кривий Ріг та Новомосковськ. Загалом на Дніпропетровщині вже майже 80 тисяч лабораторно підтверджених випадків. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні ж за минулу добу зафіксували понад 6 тисяч інфікувань. Це майже вдвічі більше, ніж днем раніше. Найбільше хворих у Києві, Одеській, Вінницькій, Чернівецькій та Львівській областях. І останні дні показують, що ми вступаємо, мабуть, в третю хвилю. Ми бачимо дуже багато ускладнень тромбозів, інсультів, і це дуже насторожує. Хочеться в першу чергу, щоб у нас був колективний імунітет. А для цього я всім рекомендую зробити прививку. Вона не дає 100% гарантії, що людина не заболіє, але вона дає гарантії, що людина не помре. В Україні зареєстрували китайську вакцину від COVID-19 CoronaVac. Це вже третій препарат, що використовуватимуть в країні. До цього зареєстрували препарати Pfizer та AstraZeneca. Вакцину має постачати українська фірма Lekhim. Тижнем раніше представники компанії заявляли, що першу партію українці отримають до 15 березня. Дане рішення було прийнято Міністерством охорони здоров'я на основі вивчення матеріалів, а саме реєстраційних посвідчень, матеріалів, які були надані виробником щодо автентичності їх, також проведення аналізу користь-ризик, а також клінічних досліджень щодо безпеки та ефективності застосування даної вакцини. Ковід-паспорти. Такий документ планують запровадити в Євросоюзі до початку туристичного сезону. Ковід-паспорти або зелені паспорти – це персональні електронні сертифікати, у яких будуть дані щодо щеплення, результатів тестів на коронавірус та одужання. За планами Єврокомісії, туристи зможуть перетнути кордони країн Європи лише за наявності такого документу. За даними Всесвітньої туристичної організації, наразі лише у 5 країнах світу скасували карантинні обмеження туристів. Це Албанія, Домініканська Республіка, Коста-Рика, Північна Македонія і Танзанія. Закритими залишаються 69 туристичних напрямків, ще 73 закриті частково, решта 70 вимагають негативні тести на COVID-19. Автотроща у середмісті. Вранці у Дніпрі близько 10-ї сталася аварія за участю двох автівок. За словами поліціянтів, водій «Фольксвагена» виїжджав з подвір'я по вулиці Старокозацькій та врізався в «Опель», що рухався головною дорогою в бік вулиці Шмідта. У результаті зіткнення «Фольксвагена» повністю розтрощило передню частину, в «Опеля» пошкоджено бампер. Обидва водії обійшлися без травм. Крок до безпеки. У Кам'янському вимірювали рівень радіологічного випромінювання в людних місцях та у приватних помешканнях. За ініціативою Департаменту екології міської ради Кам'янського перевірку провели фахівці громадської організації «Чорнобильський інститут досліджень і розвитку», які отримали результати далі в сюжеті. На Дніпропетровщині стартувала масштабна кампанія «Крок до безпеки». Мобільна радіологічна лабораторія вирішила перевіряти міста області на наявність небезпечних джерел іонізуючого випромінювання. Зупинилися в Кам'янському. Знаємо, що наше місто є не досить екологічно привабливим. І на наше щастя, із 7 міст було вибрано і попало до переліку перевірки наше місто. Місто Кам'янське, фахівці організації звернулися з проханням забезпечити їм і надати деякі локації, які, на нашу думку, можливо перевірити, а також ті локації, які захотіли вони перевірити. Для перевірки прилади ідентичні до тих, з якими працюють у Чорнобильській зоні. Передусім йдуть за адресами житлових будинків. Все время є запаха. Но дальше увеличується. Однак, перевіривши оселю, експерти запевняють, все в межах норми. Далі вирушають до міського архіву. У нас на зберіганні знаходяться документи хімічного підприємства нашого ПХЗ. Нас завжди турбувало це випромінювання, але спеціалісти приїхали з
зробили заміри. І тут жодних проблем, переконують фахівці організації «Чорнобильський інститут досліджень і розвитку». Обстежили спеціалісти з радіації деякі старі покинуті споруди. Кажуть, інколи траплялося так, що знаходили випромінюючі об'єкти навіть там, де й шукати не спадало на думку. Класичні приклади можливих речей, які можуть мати радіоактивне забруднення – це стрілки старих годинників або тумблери, або перемикачі, які мають, які світяться в темноті. Зазвичай світломаси радянського виробництва мають такий характерний жовто-гірчичний колір. Вони не обов'язково можуть бути на основі радію, але це вже є привід задуматися. Тому, кажуть фахівці, якщо знайшли в себе вдома підозрілі речі, їх заради власної ж безпеки необхідно здати на обстеження спеціалістам. Якщо хтось в себе в подвір'ї, чи вдома, чи в гаражі, чи навіть просто в місті, чи на якомусь підприємстві побачить предмет з позначкою радіаційної безпеки, і цей предмет буде таким, що покинутий, то він має звернутися або до нас на гарячу лінію, або до ДСНС, або до поліції. Тому я прошу всіх бути свідомими і зрозуміти, що радіацію її не чутно ні на звук, ні на запах, ні на що. Тільки наша уважність може нас рятувати. Акція «Крок до безпеки» триватиме на Дніпропетровщині до 19 березня. За цей час мешканці і підприємства можуть безкоштовно обстежити свої будівлі та приміщення на наявність радіації. Наталія Іванова, Сергій Сульма, Open News, телеканал «Відкритий». Нульова декларація. Українцям дають рік на легалізацію чорних і сірих доходів та майна. Президент України вніс до парламенту 4 законопроєкти, що мають детінізувати прибутки українців. Відтак, якщо за них проголосують, декларувати нелегальне потрібно починати вже з 1 липня. Під приціл потрапляють підприємці, айтішники, фрілансери, ті, хто працюють за чорну готівку чи отримують зарплату в конвертах. Окрім того, декларувати потрібно валютні цінності, окрім готівки, цінні папери, нерухомість, паї. Квартиру менше за 120 квадратів, будинок, що не перевищує 240 квадратних метрів, та активи до 400 тисяч гривень можна не реєструвати. Перші електронні трудові книжки в Україні з'являться у червні. Сьогодні опублікували відповідний закон. Відтак, чинними він стане за 3 місяці. Тож до початку літа в Україні мають ще навести лад у нормативно-правових актах. Втім, в якому вигляді буде трудова книжка, українці можуть обирати ще 5 років. Саме стільки часу виділили, щоб повністю перейти на е-трудові. Если все будет хорошо, и единый реестр этот заработает, и веб-порталы пенсионного фонда заработают, то через 3 месяца после опубликования, если вы приходите куда-то на работу, вам обязаны выдать электронную трудовую книжку. И, кстати, надо напомнить, что если человек впервые трудоустраивается, то он может попросить работодателя напомнить ему, что ему нужна трудовая книжка, и она будет в электронном варианте. За мужність та відвагу. Дніпровський міський голова нагородив поліцейських, які врятували 4 людей з-під криги. Подія сталася понад тиждень тому. У той день правоохоронці максимально наблизились по льоду до потерпілих і спільними зусиллями врятували спочатку дитину, після чого чоловіків, які вже з останніх сил трималися за кригу. За це Борис Філатов вручив їм пам'ятні медалі захисника вітчизни. Самі поліцейські кажуть, хоча для обох саме така операція порятунку відбувалася вперше, побачивши ситуацію, діяли автоматично. Прожогом кинулися на допомогу. Вибігли з машини, побачили ціль, можна так сказати, і одразу кинулися на допомогу. Ніхто не думав, там, як могло закінчитись, чи навпаки. Просто побігли, зробили те, що повинні були, те, що зробив би кожен громадянин. Захищати родину можна не тільки на лінії соприкосновення, на лінії фронту, а защищать родину нужно и можно всегда на своем рабочем месте. И вы показали пример героизма, спасли жизнь 4 наших земляков днепрян. Поступове потепління слід очікувати не раніше 15 березня, стверджують синоптики. Цього ж тижня у Дніпрі та області вночі температурні показники будуть нижче 0 – від 5 до 10 градусів морозу. А от вдень незначні плюсові температури – до 5 градусів. Суттєвих опадів цього тижня синоптики не передбачають. 12 та 13 березня можливий короткочасний мокрий сніг. Однак вже після нього, можливо, вийде сонечко. Тож весна поступово бере своє.
По попередньому прогнозу Української гідрометслужби, середньодобова температура вже після 15 березня буде плюсова. Тобто, я думаю, що піде вже інтенсивне наростання тепла. Там у нас в середньому десь 25-27 березня температура переходить через плюс 5. Це, ну, кліматичні норми. На початку квітня, в першій декаді, через плюс 10. Я думаю, що цей перебіг температур не забариться, а через нуль ми трошки затримуємося. На цьому це все. Бажаю, щоб весна у вас була не тільки за вікном, але й у серці. Нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте!